Тітка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона, рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим дітям ясніша лилиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота 300-літня гава, яка себе називала павою, старезна, безока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. Вона яскрава, таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніло лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і морозилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам і на яскраву радість нам.